Запитують, чи були дитячі свята або ж розваги спеціальні для дітей. Ви колись згадували, що Миколая святкували в Міщанському братстві? Миколая святкували, робили дитячі забави. А щось поза святом, тобто Миколая, такі, ну, я не знаю, вечори якісь дитячі. Такого не було, тобто це все дуже індивідуально. Ні. Ви розповідали, що жінки перед війною в Тернополі не працювали, тобто тільки батько забезпечив сім'ю. Ні, або мали свій інтерес, так як мого чоловіка, батьки, то мама була задіяна в цьому. В бізнесі того, в мастері, так? То, а так, щоб... Ну, були вчені, так само були вчителі, були лікарі, жінки. Та й робили, і в рестораціях робили. Та були різні, а переживали з служанками в панів, та й все. Бідні люди. Якби ви могли згадати і охарактеризувати середньостатистичну тернопільську родину, я маю на увазі склад, там дід, бабця, батьки, діти. У вас, наприклад, дідусів ви не пригадуєте, а ні, в інших родинах? Ні, ні одного дідуся не пам'ятаю. Ні одного? Не померли були до мого народження. А в сусідів, наприклад? Тобто, здебільшого, батьки і діти жили, чи завжди дід, бабця був поряд? В кого було? Кого ні, нас бабці були, а дідусів не було. А хто? Ну, наприклад, у Славчика, то бабця і діду жили з чочами. Вони мали там господарство, і там вони бабча ні діду з ними не жили. Але бабча, як мама була зайнята, бо, знаєте, мати склепи, то не так просто, то треба було пільнувати того всього. То бабча приходила, з ними були, чоловік розказував. Бабча приходила до них, незважаючи на те, що там і поле було, і корови були, і все було, але бабча лишала, йшла до дітей, то троє дітей було. Було чим зайнятися. Зараз така ситуація складається. Ну, я принаймні бачу це по знайомих, друзях. Батько в родині або взагалі, або дуже мало має часу на виховання дітей. Так. Тобто він здебільшого працює зранку до ночі. Так. Можу робити висновок, що перед війною десь приблизно так само було? Ну, наприклад, мій татко так само так робив. Не виникало вдома труднощів, проблем, ні, що нема не часу на виховання? Ні, не виникало, тому що було дві бабці. Ага, мама так не працювала. Ну, тобто то що? Таке питання взагалі ніколи не сталося? Ні. Але якщо татко мав хвильку часу, наприклад, він приходив додому, брав на спацер, в зимі на санки і йшов з нами. От. А так, ось до театру ходили часто, до кіно ходили. На концерти ходили, брали дітей з собою. Чи можна сказати, що робота в готелі Подільському батька вашого дуже втомлювала фізично чи морально? Ні. Тобто все помірковано було? Був задоволений, ніколи не був не знервований. Як то часом приходять тати з роботи, він падає. Так, бо такі роботи, такі умови, таке відношення в колективі, де працюєш. То все тобі, то все лагідно, спокійно, так як має бути. Тобто батько роботу свою любив? Так. Щось відзначав? Зовсім інакше було. Сама, мені здається, що сама атмосфера якось того часу, як я собі нагадаю, то якийсь такий був спокій, якийсь, ну, не було розкоші, так, наприклад, як зараз, то люди розкошують. А тоді не було такого. Були багаті. Ну що то було, щось 2 чи 3 авто в Тернополі? Так. А що було предметом, ну скажімо так, я не знаю, ціллю заробків? Ну от зараз, наприклад, хочуть там побільше житла, там поїхати кудись відпочити, ні, там якісь автомобілі. Жили. Що тоді було ціллю? Тобто заможність це що? Це що? Це комфорт, це відпочинок? Це наука. Наука. Так. От хто був вчений, от вважалося, що то є пан. Розумієте? От вчені люди мали, як то, такий підвищений статус суспільстві. Так. Вчителі, лікарі,
всякі інженери. Ну, на все ті, як він був вчений, мав вищі школи. Повага велика до такої людини. В радянські часи робітник завжди матеріально був в кращому становищі, ніж інтелігенція. Запорожці, оця вчена людина могла собі достатньо заробити? Чи все рівно робочий заробляв більше? Залежить, які, як де. Як де, як так, робота. То не можна то узагальнувати. Залежить, як де, хто на роботі був. На державних роботах, то там не дуже, а хто в приватника робив, то так само, як домовилися. Залежить, яка робота, який приватник. Чи скобів господар, чи ні. Так, були такі приватники, що вони дійсно своїми челядниками дорожили. От, наприклад, так, як мій вуйчо. Ну, тож дівчинка у братвору голову запхала, вона так ридала. У них не було дітей, вони думали, що вони його усиновлять. Каже, вуйчо, 10 разів я вертався з порога до стола, і зі стола до порога. А так він його оглядав дещо на ньому, як він мав йти до міста. То він нього, він був учнем нього, вичу. З малої дитини він його так вивчив, видресирував. Так, він з ним йшов до склепу і все. Він так то все пільнував, то все було. І так, як вичу, він його так навчив до такої акуратності, сильної акуратності. Так вичу, чи життя. Так. І все, приходив, так любила, він приїжджав. Він мене любив, мене дуже любив. Все, дуже багато я взяла в нього. Я все вичув. Він як приїжджав, то вже кухня мене не обходила. Ні, ні. Хочеш, дивися, от Ірусю. Так, то був унікальний чоловік. Дуже чистоплотний, дуже акуратний. Та що ви? Які стосунки були вуйця вашого з батьком вашим? Знаходили спільну мову? Прекрасні. Розуміли? Прекрасні. Та що? Та то такі були відношення, що він дуже татко, татко наскільки старший був. От, то він настільки його поважав, що... Сексав, ніяк не можу зрозуміти, Саїк світовий чоловік. Як він міг золото, каже, сховати? Та золото ніхто не ховає, вичу, каже. Золото тримаєш, де зашивається в одежі. Ти лишаєшся живий тут з тобою. Почала касетка. Така во дитиночка. Така во велика. Ледво закрив її. А то золото 990-ї проби. І все пропало. То таке лишилося тільки. Ланцюжок лишився з таткового годинника. То я занесла просто в зубну поліклініку, думаю, якої то проби той ланцюжок. Вона як змірила в зубній поліклініці. І каже, ви де взяла ту річ? Я кажу, ту річ мого тата. Каже, тепер такого золота нема. Найвищої проби.